Кажемо вам доброго ранку ще раз і нагадуємо, що в цей час у нас період ранкових гостей. А завітав до нас сьогодні Михайло Поляк, головний лікар Закарпатської обласної клінічної інфекційної лікарні. І сьогодні ми будемо говорити, зокрема, про таку недугу, як гепатит. Не просто так будемо сьогодні про неї говорити, адже розвінчувати всі міфи. День боротьби з гепатитом наближається, саме тому ми підняли цю важливу тему. Доброго ранку. Доброго ранку. Давайте ми все ж таки почнемо з такої відної частини, тому що мало хто знає, що таке все ж таки гепатит. От що саме це за хвороба така? Ну, треба перш за все відмітити, що вірусні гепатити займають щільне місце у інфекційній захворюваності. Вони займають, наприклад, на Україні третє місце. І якщо говорити взагалі за вірусні гепатити, це велика не тільки медична проблема, а й соціальна проблема, тому що вірусні гепатити, вони мають свої особливості протікання як у клінічній формі, так і інших формах. Вони не завжди їх легко виявити, мають великий інкубаційний період. Наприклад, тільки вірусний гепатит А має інкубаційний період досить великий, до 55 днів. А крім того, ще є продромальний період, коли ще хворий не знає, чим хворіють, і не тільки хворий, а й лікар може знати, чим хворіє даний хворий, але він у навколишнє середовище виділяє віруси, тобто розповсюджує серед людей віруси, які легко передаються від людини до людини. Це якщо говорити за вірусний гепатит А. Але треба відмітити важливість інших вірусних гепатитів, це хронічні вірусні гепатити. Взагалі-то багато відомо вірусних гепатитів, це А, Б, С, Д, Е, Ф, СІН, Ф гепатит. Але найбільше значення у нашому житті займають такі вірусні гепатити, як А, Б, С, Д і Е. Пане Михайле, що це за різновиди гепатитів? Що вони несуть на наш організм? Ну, перш за все, треба сказати, що вірусні гепатити, збудники цих вірусних гепатитів, вони визивають запальний процес у печінці. Це все, що їх об'єднує. Ну, а, звичайно, збудники, вони різні. Є, які передаються парентеральним шляхом, це у більшості випадків, це вони і стають і хронічними. Б, С і Д, парентеральні, я зараз все поясню. Добре. І аліментарний шлях, це вірусні гепатити А і Е. Найчастіше, звичайно, хворіють люди вірусними гепатитами А. Особливо це стосується Закарпатської області. Закарпатська область посідає перше місце по захворюваності на вірусні гепатити А. Хоча це не можна так сказати, тому що в Закарпатській області просто налагоджена добре діагностика цих вірусних гепатитів і правильний облік. Ага, тобто ми говоримо не стільки про те, що багато людей хворіє, а про те, що справді лікарі спрацьовують і люди теж йдуть звичайно. На контакт. Наприклад, в Закарпатській області на вірусні гепатити А всі обстеження не тільки хворих, а і контактних осіб, які спілкуються між собою, усі обстежуються на рівні обласної клінічної інфекційної лікарні на цілу область. І, звичайно, ведеться правильний облік, тобто нічого не випадає з полі зору. Ну, в інших областях це так не налагоджено, чесно кажучи, і, звичайно, є безжовтушні форми, а є співвідношення, значить, від на одну жовтяничну форму припадає близько 6-8 випадків безжовтяничних форм. А це основні джерела інфекції, тому що вони практично не виявляються у людському середовищі, але вони є якраз джерелом інфекції для інших людей. Наступне питання, яке мене, наприклад, цікавить, яким чином можна заразитися? Ну, дивіться, якщо ми говоримо за вірусний гепатит А і Е, то вони передаються аліментарним шляхом, тобто з їжею, через воду, через грязні руки. Це як проста кишкова інфекція. А якщо ми говоримо за вірусні гепатити Б, С і Д, вони передаються парентеральним шляхом. Тобто як? Через кров. Через ін'єкції, через прямий контакт із кров'ю хворого. Треба відмітити також статевий шлях. Це невеликий відсоток передачі
Наприклад, якщо ми говоримо за вірусний гепатит Б, це до 5%, а якщо за вірусний гепатит С, то до 1-1,5% тільки передається статевим шляхом. Але це ж треба теж пам'ятати. Ну, найбільше є, є групи населення, угу, які більш часто хворіють. Наприклад, що це за група? Зараз відмітимо і це теж. Наприклад, медичні працівники. Вони, може, майже є така група медичних працівників, наприклад, акушерні колеги, стоматологи, хірурги, які кожен день стикаються із хворими, які можуть потенційно або мати вірусні гепатити Б і С, Д, або і вони, звичайно, контактують із кров'ю, і вони частіше хворіють. Наприклад, якщо ми говоримо за взагалі за захворюваність, наприклад, по Україні на хронічні вірусні гепатити С, Б і С, дельта, то це приблизно до 3%. Це відноситься до середнього розповсюдження, якщо брати у масштабах Європи, наприклад, Україна відноситься до середньої розповсюдженості. Да? А дуже легко, це треба відмітити, наприклад, секс-індустрія. Оце працівники, які високий відсоток. Інколи вони мають зараженість до 25-28%. Наркомани 30% і більше можуть мати хронічні вірусні гепатити Б і С. І дельта в тому числі. Так що все залежить, ну, по-перше, від нас, від самих людей, як ми себе оберігаємо. І так далі, звичайно, інколи людина і не обов'язково сама винувата в тому, да? В тому числі інколи це передається і через медичні маніпуляції, це буває таке теж. Треба відмітити одну хвилинку, треба відмітити ще манікюри, педикюри, салони, тату, салон тату. Це теж передаються якраз вірусні гепатити. У багатьох випадках у цих салонів, у цих салонах вірусні гепатити Б, С і Дельта. Так що треба бути уважному, в який ви салон ходите, чи правильно там обробляються інструменти і так далі. Але краще відвідувати, звичайно, наприклад, манікюрні педикюри, це із своїм інструментом. Ви знаєте, що ви його нікому не передаєте і так далі. Пане Михайло, ви дійсно дали нам багато такої інформації, яку варто взяти на озброєння. Зокрема, ми опитали дійсно наших містян, що вони знають про профілактику гепатиту. Тож, увага на екран. Головне, я думаю, гігієна проти будь-яких захворювань, будь-яких вірусів. Про профілактику гепатиту, ну, найелементарніше – це те, що потрібно мити всі фрукти і овочі, які купуєте, незалежно від того, де, чи то базар, чи то супермаркет. Це найелементарніше. Ну, і, звісно, треба бути обачним при різних там переливаннях крові і тому подібне. Я би сказав, це перш за все гігієна, особиста гігієна. В Німеччині у нас дуже до цього відноситься серйозно. То один раз в півроку ми проходимо, ми здаємо там кров або тобто постійно контроль у лікаря. Знаю, що опасна болезнь, можна отримати зараження, треба слідити за чистотою. Ну, мабуть, здоровий спосіб життя, взагалі профілактика для всього. Якщо мова йде про гепатит, які передаються так званим фекально-оральним шляхом, тобто з продуктами харчування, немитими руками, це один варіант. Але ми більш боїмося тих, що продаються, скажімо, з кров'ю, статевим шляхом, ці більш страшні. У нас в студії Михайло Поляк, говоримо про гепатит. Що це за захворювання і яку шкоду організму воно несе? Отже, побачили ми відповіді наших містян. Як скажете, знають люди, що ж таке гепатит, загальна картина, чи все ж таки не до кінця розуміють? Ну, там із серед опитуваних був, видно, навірно, наш колега, лікар, він, звичайно, знає про вірусні гепатити, він правильно відповідав, да?
А звичайні громадяни не дуже знають і не дуже орієнтуються у вірусних гепатитах і, звичайно, не розрізняють їх. Не розрізняють їх і не завжди знають шляхи передачі вірусних гепатитів. Хочу просто нагадати, що вірусний гепатит А і Е передаються аліментарним шляхом. Це як проста кишкова інфекція, в тому числі через водний шлях. Недаром ми наголошуємо на тому, що одна із проблем у нас в Закарпатській області, хоч мало би бути так, що на Закарпатті чиста вода, питна чиста вода і так далі, але не все добре у нас із питною водою. У нас не всі в порядку водогони, старі водогони, недоброякісна у нас питна вода, і на це треба звернути. І в тому числі із крана треба пити прокип'ячену воду для того, щоб себе вберегти від вірусного гепатиту А. А якщо ми говоримо за вірусні гепатити Б, С і Д, то я ще раз хочу наголосити, основні шляхи – це передача через кров, дуже важливо. І ще раз хочу наголосити на тому, що у медичних установах все-таки там є певні заходи, які щоденно проводяться для того, щоб ця інфекція не передавалася. А якщо брати, значить, тату, потім манікюри, педикюри, це задумайтеся над цим, краще ходити, звичайно, із своїм інструментарієм. І тоді ви будете убезпечені від передачі цієї інфекції. Пане Михайло, які симптоми гепатиту? Людина сама може зорієнтуватися і зрозуміти, що щось не так з нею коїться? Не завжди. Є декілька періодів у розвитку цієї хвороби. Це, перш за все, інкубаційний період, є продормальний період, є період розвитку, коли вже явно видно, що людина хвора, і період виздоровлення. Звичайно, у перший період взагалі не можна визначити, хіба що випадково при обстеженні. А у продормальному періоді теж важко виявити, може виявити спеціаліст, тому що це не є специфічні симптоми, симптоматика. Наприклад, підвищення температури, загальна слабість, ломота в тілі і так далі. Це може бути, наприклад, і при гострій респіраторній вірусній інфекції. Так що не завжди. Але якщо звернутися своєчасно до лікаря, лікар опитає хворого і обов'язково запитає, чи мав контакти із хворими на вірусні гепатити, і може прийти до такого висновку, що все-таки в цьому випадку має місце вірусний гепатит. І перш за все, хворого треба ізолювати, щоб він далі не розповсюджував серед населення це інфекційне захворювання. Пане Михайло, можемо ще довго на цю тему говорити. Так. На жаль, час нас обмежує, але найголовніше, наче дорогі телеглядачі, дбайте про своє здоров'я. Все ж таки варто відвідувати лікаря не тільки тоді, коли тебе щось болить, але або ти себе вже погано почуваєш, а просто принаймні раз у півроку. І можна ж себе уберегти, як ми розуміємо. Я думаю, все ж таки варто пам'ятати про елементарні правила гігієни, ну і про правила все ж таки санітарії, які обов'язково потрібно дотримуватися, якщо ви все ж таки відвідуєте манікюрні салони. Дякуємо, пане Михайло. Нагадаю, до нас завітав Михайло Поляк, головний лікар Закарпатської обласної клінічної інфекційної лікарні. Ну, а ми повернемося до вас вже за мить.